Чи ти бублифук? Хайде, ігай, де. Хайде, як робиш ти бублифук? Як робив бублифук? Балончик. Бублифук. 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 Ай застань горе, Діана, горе. Ту ігай, дедові. Ігай ту. Ту, ігай, дедові. Ігай ту. Опач. Айде опач, дедові. Айде. Айде опач. Ладно, може, не сталося. Не встала, айде. Уф, запачим. Айде горе. Хитайся тут. Хитайся. Добре, дасть